того, щоб прославити нашого Спасителя Ісуса Христа. Мирне небо, мир і спокій, який дає Господь з неба в серця наші, де можемо радіти, що ми є спасені нашим Господом Ісусом Христом, де Він посилає мир з неба в наше серце, ми радіємо і славимо нашого Спасителя. Слава нашому Господу! Давайте ми станемо на наші ноги, я прочитаю Слово Господнє. Каже Слово Господнє: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Щоб ми завжди раділи і прославляли нашого Господа, бо Він достойний слави, хвали, подяки. Знаєте, один прокажений, каже Слово Господнє, є написано в Луки у 5 розділі, сказано, що один прокажений підійшов до Ісуса Христа і каже: Господи, якщо Ти хочеш, Ти можеш очистити мене. І Господь йому каже: будь чистий. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, наш Спаситель Ісус Христос в свій час всіх нас очистив від тої прокази гріха, яка була в серці нашому, де ми не мали того бачення, де ми не розуміли, де ми не мали спасіння, де ми не мали навіть близько надії на спасіння. Але прийшов наш Спаситель Ісус Христос, який очистив нас. І це тільки Він міг нас очистити, де ми сьогоднішній день можемо радіти і славити нашого Спасителя, що ми є спасені нашим Господом. І знаєте, ніхто нас не міг звільнити, але наш Спаситель Ісус Христос нас очистив. Повинні ми про те пам'ятати, дорогі брати і сестри, що це звільнення дав нам Ісус Христос. Це очищення дав нам Ісус Христос. Це є те, що ніхто не міг нам це зробити, а зробив Господь, що ми тепер маємо надію на спасіння, на життя вічне. Тепер ми кажемо Слово Господнє, Господь каже: завжди радійте, без перестанку моліться і подяку складайте за все, що вчинив для нас Господь. Маємо за що дякувати нашому Спасителю. Будемо молитися і будемо славити нашого Творця. Наш Спаситель Ісус Христос, Бог живий, який живеш у небі. Ми Тебе славимо, ми Тебе прославляємо, Ісус Христос. Ми Тобі дякуємо за те все, що Ти зробив для нас, що ми є спасені, Господи, Тобою, що Твоя свята кров, вона обмила гріхи наші, Господи, і ми тепер є Твої, Господи, слава Тобі. Ми маємо надію на життя вічне. Ми тішимося, Господь, що Ти є наш Бог, що Ти є наш Батько, що Ти є наш Спаситель. Ми дякуємо те, що Ти нас чуєш наші молитви, Господь, що маємо такого доброго Батька, який прощає, милує, піднімає, дає нових сил. Алілуя, подяка Тобі, небо. Господи, це Твоя безмірна велика любов. Це Твоє отцівське благословення і милість Твоя до нас усіх. Ми Тобі дякуємо, слава Тобі, наш Творець і Бог. Алілуя Тобі, подяка в небо. Господи, Ти нас очистив від прокази гріха. Господи, ми маємо сьогоднішній день радість. Ми радіємо і славимо Твоє ім'я. Скільки ще народу в нинішній день, Господь, не мають миру, не мають спокою і не мають цього очищення. Господи, звільни, ми просимо Тебе, хто є сьогоднішній день на цьому місці, звільни, очисти, освяти. Дай, щоб не мали жажду, Господь, прийти до Тебе і в Тебе попросити помочі, щоб Ти очистив від цієї прокази гріха. Боже, роби працю Духом Святим. Торкайся кожного серця, Боже, у цьому зібранні. Наповняй Духом Святим і зливай благословіння з неба на Твій народ, на всіх, хто прийшов Тобі поклонитись, на всіх, хто прийшов в цей зал, Господи. Торкайся Духом Святим. Обновляй кожне серце, щоб кожна душа відчувала Твою присутність Духа Святого. Боже, торкайся кожного серця. Роби переміну в кожнім серці. Ми просимо Тебе, Ісус Христос. Господи, ми воздаємо Тобі славу, ми воздаємо Тобі подяку за те все, що Ти зробив для нас. Ми радіємо Тобою, Господь, що Ти є наш Батько, і просимо Бога благословення надалі, щоб Ти нас благословив, щоб ми відчували Твою присутність і Тебе прославляли. Будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Душа Господа,
прийшов на цю землю ради нас, Господи, щоб спасти кожне серце. Галилуя, Господь, і ми прославляємо Тебе. І ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, за Твою ласку, за Твою величезну любов до кожного з нас, Господь. Галилуя, Галилуя, Господи, і ми прийшли сьогодні, щоб слухати Слово Твоє, Господь. Допоможи, Господи, щоб воно проникало в наше серце, Господь. Щоб ми використовували в житті Слово Твоє, Господи, щоб ми проповідували Євангелію Твою, Господь, тому що Ти цього хочеш, Господи, тому що Ти вчиш нас так робити, Господь. Галилуя! Допоможи нам виконати волю Твою, Господь. Допоможи бути проповідниками на цій землі, Господи, щоб через наше життя каялися люди, Господь, щоб через наше життя спасалися душі, Господь. Галилуя! Допоможи нам бути світлом в цьому світі, Господь. Допоможи бути сіллю на цій землі, Господи, тому що так багато гріха, тому що так багато, Господи, речей, які не дозволяють бути поруч з Тобою, Господь. Допоможи перемагати всякі випробування, всякі спокуси, Господь, які приходять в життя. Дай сили перемогти, Господь. Галилуя! Ми прийшли сьогодні славити Тебе, Господь. Ми прийшли поклонятися Тобі, Ісус. Галилуя! Джерело води
Алілуя тобі, Господь. Сіталамадарігемен, кірбаталамадарігелогес. Сіталамадарігелевело, слава, слава, алілуя. Мітелекамадарігебене, слава тобі, Дух Святий, слава. Слава тобі, святий Бог, слава, алілуя тобі. Слава, алілуя тобі в небо, алілуя тобі в небо, Господи. Ракамадарігемене ламан, сіталамадарігемене лоріс. Слава, слава тобі, Дух Святий, слава тобі, Господь, ти наш Спаситель, слава тобі в небо. Ми радіємо тобою, Романа Лекамана Рігелові, твоєю присутністю ми радіємо, Господи, що є з нами ти, Спаситель, алілуя. Ти є тут, де зібраний твій народ, во ім'я Твоє для Твоєї слави, Господи. Тому радіємо, Господь, любиш ти нас безмірною великою любов'ю, ведеш ти нас, Господи. Ти, той батько, який маєш безмірну велику любов до дітей своїх, слава Тобі. Господи, благослови кожну душу. Господи, підніми, хто знемагає, хто падає. Укріпи, Господи, щоб далі йшли за Тобою, Тобі служили, любили Тебе і мали найбільшу насолоду в Тобі, Господи. Не в грісі, а в Тобі, щоб мали насолоду, Господь, в спасінні, Господь, наповнені Духа Святого, щоб раділи і прославляли Твоє ім'я. Роби цю працю, Господи, Духом Святим. Нема кращої радості, більшої радості, як Тобі служити, Господи, мати з Тобою спільність і мати надію на життя вічне, мати того батька, який має, Господь, все в своїх руках, все під своїм керівництвом, Боже. Це Ти є наш Творець і Бог. Ми Тобі поклоняємося, ми Твоє ім'я славим, алілуя, подяка в небо. Господи, хвала, алілуя Тобі, хвала, алілуя в небо, прийми славу, Боже, прийми хвалу від Твого народу, Боже, алілуя Тобі в небеса, Дух Святий, хвала, подяка, рабеда лікемена локес, сіталабада рігелемена лоріс, сіламена рігеменки та сабада рігетон дирігераменос, слава Духу Святому, алілуя. Алілуя, алілуя, хвала Тобі, Бог у небо, благослови кожну душу, Боже, алілуя, слава Тобі, хвала Тобі, подяка в небо, Господи, благослови це служіння надалі, Боже, наповняй Духом Святим, кожну душу наповни, щоб кожна душа відчувала Тебе, прославляла, проповідників благослови, Боже, а нам допоможи приймати Твоє Слово і роздумувати над ним, Боже, у співах благослови, Боже, ми Тебе прославляємо, хвалу небеса воздаємо, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Ми маємо сьогодні служіння, добровільні наші пожертвування, коли ми приносимо своїми руками те, що ми заробляємо, те, що ми маємо. І, як завжди, то є добровільно, то є від нашого серця, то є наше бажання, то є одне із служінь, де кожен із нас ми можемо служити. Кожен з нас ми можемо служити, ми можемо давати. І Біблія каже, що блаженні давати, чим получати. Блаженність, тобто є більше щастя в тому, щоб давати. І Бог благословив нас. І поки я тільки недавно, декілька днів, як вернувся з острова Свободи, де ще так несвободно. Але Бог дає милість, Бог посилає своє слово, Бог спасає людей, люди навертаються, де є багато болі, страдання, біди, де люди кожний день мріють про те життя, яке маємо ми. А дехто з нас мріє про те життя, яке мають на Кубі. Нема бізнесу, не треба нікуди спішити, ні за що платити, ніяких податків. Рано встав, банана зірвав на дереві, поїв і йдеш далі. Не спішиш на роботу, на автобус, не переживаєш, за що платити. Все нормально, все оплачено вже. Через те, брати і сестри, ми маємо за що дякувати. Бог дав нам жити тут, і Біблія вчить нас бути вдячними за що? За все. В тому наша радість. Але, як завжди, Біблія говорить, і ми проповідуємо про те, що
щастя є тільки в Ісусі Христі. Одного дня все проходить. Жінка, яка потратила, написано, весь свій маєток, всі гроші, все віддала, і стало їй набагато краще. Да? Чи як там написано? Прийшла ще в гірший стан. Мала гроші, мала багатство. Думала, заплатить, буде краще. Але стало ще гірше. Втратила всяку надію. Але одного дня чи одного ранку вона встрітила Ісуса Христа. Багатство, яке Бог дав з неба людству, нам на цю землю. І Бог благословив нас. Через це наша одна загальна церковна жертва, те служіння, хай Бог благословить кожного із нас, працю, ваше здоров'я, наше здоров'я, щоб ми були завжди відкриті, жертвені для того, щоб прославляти ім'я Господа. Давайте ми, вставши, помолимося, подякуємо Господа за фінанси, за добробут, за здоров'я, за те, що ми можемо бути в найкращому місці, в домі Господньому. То є не наш дім. Біблія каже, що є дом Божий, дім Господній, там, де приходить Господь, там, де говорить Господь нашим серцям, де наша рука відкривається щедро давати Господу те, що Він дає нам. Господи, ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Господь. І набагато більше, Боже, наше серце сьогодні радіє тим, що Ти дав для нас. Хвала Тобі, Боже. Поклоняємося Тобі, славимо Тебе, величаємо Твоє ім'я. Боже, ми живі, здорові, благословенні Тобою. Ми маємо хліб і до хліба. Ми дякуємо Тобі за все. І поможи нам ніколи не втратити Тебе, Твою присутність, щоб наше серце було відкрите для Тебе, щоб нам пізнати Тебе, силу Твого Воскресіння. Господи, благослови всю церкву, і ми благословляємо з дому Господнього кожного, хто прийшов на це місце. Господи, хай Твоя благодать прийде з неба. Господи, хто є в проблемах, в переживаннях, а може хтось вже витратив все, щоб повернути здоров'я, повернути сили, і прийшовши в гірший стан і немає надії. Господи, Ти сказав, що Ти є надія. Ти прийшов, щоб знайти те, що загинуло. Ти прийшов, щоб дати надію, благословити. І кожний, хто навертався до Тебе, кожний, хто просив Тебе, Ти не відказував, Ти благословляв, Ти вздоровляв, Ти ісцеляв, Ти благословляв, Ти звертав увагу на кожну жертву, на кожну відкриту руку і серце. Ти звертав увагу, Ти приходив на поміч для тих, хто були знедолені, до хворих, для тих, хто не мали їсти, коли учні цілу ніч працювали, ловили рибу, нічого не піймали. Ти чекав їх на березі з рибою, з хлібом. Ти кормив їх, Ти благословляв. Господи, і я вірю, що Ти чекаєш сьогодні кожне серце. Благослови, щоб нам навертатись до Тебе і шукати лиця Твого. Тобі за все слава, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Номер 391. В цей день славний я хочу співати для Христа, про ласку, добрість, любов, прославлять Його ім'я. За це я хочу співати своїм славним голосом, щоб з ним у спільності бути, з моїм Ісусом Христом. О, за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий,
Перед нас вийшли випускники недільної школи. Вони мають коротку програму і в кінці їм будуть вручені сертифікати про закінчення школи. А зараз просимо, щоб вони зробили представлення, що вони сьогодні підготували для церкви. Хай вас Бог благословить. Слава Богу, церква! Сьогодні наша недільна школа відпускається. І перед цим я хочу деяке сказати, але вибачте, я не дуже вмію по-українськи говорити, то я буду по-англійськи і вона буде мене переведати. So this year in Sunday school Цього року в недільній школі was probably one of the most important of all of the years. цей рік був найважливіший з усіх років, які ми мали. Throughout all of Sunday school, Через усю недільну школу we were taught to love others, love our parents. ми були навчені любити інших, любити наших батьків. But this year we learned to be independent in Christ. Але цього року ми навчилися бути незалежними в Христі. We learned about spiritual obedience Ми навчилися духовної послушності. and we learned how to run to God with our problems. І ми навчилися, як бігти до Бога з своїми проблемами. But throughout this whole year, Але через цей весь рік what was the most fundamental найважливіша річ, яку ми вивчили, was to be deeply rooted in Christ. це бути глибоко посадженими в Христі. Our class name is the Overcomers, А наше ім'я нашого класу було переможці, because if we're deeply rooted in Christ, we can overcome all our problems. тому що якщо ми глибоко посаджені в Христі, ми можемо перейти всі наші проблеми. Our class verse this year was 1 John 5:4. А наш вірш цього року був 1 Івана 5:4. For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А ця перемога, яка перейшла світ, наша віра. Перемогла. So, as we continue with our program, singing and saying verses, І як ми продовжуємо з нашою програмою, співаємо, розказуємо вірші, I ask for you to pray for us in our upcoming life. я прошу вас, щоб ви молилися за нас, за наше майбутнє життя, so that we stay deeply rooted in Christ, щоб ми залишалися глибоко посадженими в Христі, so we could overcome all problems. щоб ми могли перемагати всі проблеми. Amen. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Praise God, dear brothers and sisters. Я дякую Господу за можливість бути на цьому місці і ділитися з вами цим словом. I thank you, God, for the opportunity to be here and to share with you this sermon. Напевно, кожен із нас в дитинстві мріяв, щоб як у казці з'явився хтось і виконав нашу ту чи іншу мрію чи бажання. Probably each of us wished as a child that someone would appear and perform our particular dream or desire. Кожна людина має якісь мрії чи бажання. Every person has some kind of dreams or desires. Хтось мріє мати багато друзів, Somebody dreams of having a lot of friends. хтось мріє бути здоровим, Someone dreams of being healthy. хтось мріє мати багато грошей, Some dream of having a lot of money. а хтось стати відомим проповідником, співаком чи спортсменом. And some want to become a famous preacher, singer, or athlete. Одного разу в історії був такий випадок, коли людині була надана можливість загадати будь-яке бажання з гарантією, що воно буде виконано. One time, a person was given the opportunity to make this wish and a guarantee that it will be fulfilled. Давайте прочитаємо другу книгу Хронік, перший розділ 7 по 12 вірш. Let's read 2 Chronicles chapter 1 from verse 7 to 12. Цієї ночі з'явився Бог Соломонові та й сказав йому: «Зажадай, чого дати тобі». І сказав Соломон до Бога: «Ти зробив був велику милість з батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені мудрість та знання, щоб умів я виходити і входити перед цим народом, бо хто зможе судити цей великий Твій народ?
І сказав Бог до Соломона: за те, що оце було на серці моїм, і ти не жадав багатства, маєтків та слави, ані душі ворогів своїх, а також довгих днів не жадав ти, а жадав для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, над яким я настановив тебе царем. То дасться тобі мудрість та знання, а багатство і маєтки та славу я дам тобі таким, яких не було між царями перед тобою, і по тобі не буде таких. In that night did God appear unto Solomon and said unto him, Ask what I shall give thee. And Solomon said unto God, Thou hast showed great mercy unto David my father, and hast made me to reign in his stead. Now, O Lord God, let thy promise unto David my father be established. For thou hast made me king over a people like the dust of the earth in the multitude. Give me now wisdom and knowledge that I may go out and come in before this people. For who can judge this thy people that is so great? And God said to Solomon, Because this was in thine heart, and thou hast not asked riches, wealth, or honor, nor life of thy enemies, neither have you asked for a long life, but have asked for wisdom and knowledge for yourself, that you may judge my people over who I have made you king. Wisdom and knowledge is guaranteed unto thee, and I will give thee riches and wealth and honor, such as none of the kings have had that have been before thee, neither shall there be any after thee. Бог з'явився Соломонові вночі. God appeared to Solomon at night. Соломон не просив ні слави, ні багатства, він попросив мудрості. Solomon did not ask for honor or for riches, he asked for wisdom. Це сподобалось Господу, і він дав Соломону мудрість, а також багатство і славу. This pleased God, and he gave Solomon wisdom, and with wisdom he gave him riches and fame. Тема моєї проповіді – важливість мудрості в нашому житті. The subject of my sermon will be the importance of wisdom in our lives. Важливість мудрості в нашому житті дуже велика. Давайте прочитаємо у доказ цього Боже Слово. The importance of wisdom in our lives is very high. Let's read the proof of God's word in Ecclesiastes chapter 10, verse 10. Еклезіаста, 10 розділ, 10 вірш. Як залізо ступіє, і хтось леза не вигострить, той мусить напружити свою силу, та мудрість зарадить йому. If the iron is blunt, and he do not whet the edge, then must he put more strength. But wisdom is profitable to direct. Авраам Лінкольн сказав: коли мені дадуть 8 годин на те, щоб зрубати дерево, я 7 годин буду точити сокиру, а за годину зрубаю. Abraham Lincoln once said, If I get 8 hours in order to cut down the tree, I will sharpen the axe for 7 hours, then cut down the tree in 1 hour. Чому так? Why so? Та тому, що тупою сокирою ми можемо цілий день рубати дерево. Because if the axe is dull, we would spend the whole day cutting down this tree. Мудрість зберігає сили. Wisdom gives strength. Мудрість зберігає час. Wisdom saves time. Час дуже цінний у нашому житті. Time is very valuable in our lives. Мудрість приведе до краси. Wisdom leads to beauty, Тому що добрим інструментом зробиш якісний та красивий продукт. because with good tools you can make a quality and beautiful product. Мудрість допомагає нам зробити нашу справу якнайкраще. Wisdom helps us do our job the best we can. Прочитаємо приповісті 28 розділ, 26 вірш. Let's read from Proverbs chapter 28, verse 26. Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований. He that trusteth in his own heart is a fool, but whoso walketh wisely, he shall be delivered. Отже, мудрість може врятувати нас від біди. So wisdom can save us from disaster. Прочитаємо приповісті 12 розділ, 18 вірш. Let's read from Proverbs chapter 12, verse 18. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих то лікем. There's that speaketh like the piercings of a sword, but the tongue of the wise is health. Отже, мудрість може лікувати. So wisdom can treat or cure. Робимо з цього висновок. Мудрість є дуже важливою в нашому житті. Let's make a conclusion of this. Wisdom is very important in our lives. Давайте пороздумуємо, що таке мудрість і як її набрати. Let's see, what is wisdom and how do we find it? Прочитаємо приповісті Соломона, 1 розділ, 7 вірш. Let's read from Proverbs chapter 1, verse 7. Страх Господній – початок премудрості. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Отже, страх Господній – це початок премудрості. Therefore, the fear of God is the beginning of wisdom.
А що ж таке страх Господній? What is the fear of the Lord? Приповісті Соломона, 2 розділ з 1 по 5 вірш. Let's read from Proverbs 2, verse 1 to 5. Сину мій, якщо приймеш слово мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти Богу пізнання. My son, if thou wilt receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline your ear unto wisdom and apply that to your heart with understanding. Yea, if you cry after knowledge and lift up thy voice for understanding, if you seekest her as silver and searchest for her as for hid treasures, then shalt thou understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Отже, якщо прийняти слово Господнє і накази Господа при собі заховати, So if we take the word of God, hide his commandments with thee, and apply them to our hearts, серце прихилити до розуму, тоді знайдеш Бога пізнання і зрозумієш страх Господній. then we will understand the knowledge of God and understand the fear of the Lord. Приповісті Соломона, 2 розділ 6 по 10 вірш. Proverbs chapter 2, verse 6 through 10. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та правду і простоту, всіляку дорогу добра. Бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. For the Lord gives you wisdom, out of his mouth comes knowledge and understanding. He layeth up sound wisdom for the righteous, he is a buckler to them that walk uprightly. He keeps the paths of judgment and preserveth the way of his saints. Then shalt thou understand righteousness and judgment and equity, yea, every good path. When the wisdom entereth into thy heart, and knowledge is pleasant unto thy soul. Отже, коли зрозуміємо страх Господній, тоді мудрість увійде до твого серця, бо тільки Господь дає мудрість. So when you understand the fear of the Lord, then wisdom enters into your heart, because only God gives wisdom. Дорогі брати і сестри, молімося і просимо Господа про мудрість. Dear brothers and sisters, ask and pray and ask God for wisdom, because it is necessary in our lives with God. Вона є необхідною в нашому житті. It is necessary in our lives with God. Амінь. Amen. Слава Богу. Я також хочу поділитися свідченням, яку важливу роль мала і має молитва в моєму житті. Від самого початку я знаю розповідей мами, що саме по молитвах я народилася. З дитячих літ мене мама вчила молитися. Вона завжди казала, що молитва дуже важлива в житті людини, що молитва – це розмова з самим великим Богом, царем неба і землі. Свій день я завжди розпочинаю з молитви. Перед тестами або екзамени і перед кожною справою, яку я розпочинаю, я завжди молюся. І в кінці бачу позитивний результат від молитви. Тому що не просто так в першому посланні до Солонян, 5 розділ, 18 вірш пише «Без перестанку моліться». За деякий період часу у своїх молитвах я просила Бога про хрещення Духом Святим. І вірила, що Бог дасть відповідь. І так сталося, тому що на сердечні молитви з вірою Бог відповідає. І в листопаді в 2015 році на дівчачій конференції я була хрещена Духом Святим, за що я дякую Богу. І також хочу сказати, що сьогодні я є відпускниця недільної школи. Чесно кажучи, навіть не віриться, що так час скоро проминув. Дякую моїм вчителям за те, що навчили мене любити Бога і вірити в силу молитви і йти за Богом все своє життя. Можливо, на цьому місці є якась людина, що ви молитесь, і Бог, і чекаєте, і ще Бог вам не відповів. І хочу вас підбадьорити, що не переставайте молитися, не переставайте молитися і вірте. І знайте, що Бог, Він ніколи не запізнюється, і в свій час Він дасть відповідь. Завжди моліться. Амінь.
мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви мечте забываем и все чаще Бога теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь нас для всех знает одна. Дети всей земли, ваши молитвы им наши жизни смогли. Жили, чтоб не врос, небо, что без слез, в мире без войны, предательства и беды, мы все изменить должны. Якщо будемо в Господа вірити, то Ісус освятить цю країну. Вже не будемо страждати сльозами, вся планета Бога пізнає, і пробудження світу станеться тут. Люди на землі, Боже, вже дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, зради і біди, ми все зможемо змінити. На землі ваші з дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. People on the earth, keep your souls on close. Pray to God, I'm begging, please. In heavens there's no fears, skies without a tear, living in eternal peace. Без страха и без вины, мы все изменить должны. Этот мир без войны. Зростали ми і вчилися добра, із класу в клас до нових вчителів. Ми кожний рік вивчили щось нове. Ми вдячні дуже вам за це. Руслані дякуємо ми щиро, що вчили нас у ноти попадати. Тепер ми йдемо в молодіжний хор і разом будемо співати. А Любі дякуємо за табір, Олені за VBS, а Даші за фланель цікавий. Уроки були ті повчальні. Оксана з Марикою вчили нас 3 роки. Привели нас любов до Бога, а за поїздки всі, що мали, ми хочемо подякувати моїй мамі Тані. А
А наш останній клас був дуже дорогий для нас. Наталя, Віра, Толік і Оксана. Ми сумувати будемо за вами. Тепер ми залишаємо свій клас, що став до болю дорогий для нас. Сьогодні всім вчителям ми кажемо спасибі вам за все, що дали нам. І церкві дякуємо за молитви, що кожної неділі ви несли. І також дякуємо батькам, що провели нас в Божий храм. Нехай спливає час, немов ріка, ми у надійних Господа руках. І на усіх єдина в нас мета – життя своє прожити для Христа. Амінь. Слава Богу, браті і сестри. Thank you for giving us this time to graduate and just to tell you all that we've been through. Дякуємо, що ви Sunday school. даєте нам цей час, щоб розповісти вам, про що ми пройшли за ці роки, і за те, що ви даєте нам випустити з недільної школи. I can't believe we're finally here. Я не можу повірити, ми нарешті тут. We made it to the oldest class, Ми дійшли до найстаршого класу, and now we're leaving Sunday school. і тепер ми залишаємо недільну школу. We began by learning with painting our hands and making handprints, like for thanking God for every single finger that He gave us. Ми починали з того, що ми малювали наші руки і дякували Богу за кожну річ, якби за кожен палець. To the life of David, from his anointing to his defeat of Goliath, Потім ми вчора вчили про Давида, про як його помазали на царя і як він переміг Голіафа. to being the king of all of Israel, І поки він став царем всього Ізраїлю. to even learning how to break down the Bible verse by verse to hear the voice of God. І потім ми вчилися розділяти Біблію вірш до вірша, щоб дізнатися волю Божу. Our teachers have taught us so much, and it was just planted into our hearts from the beginning. Наші вчителі навчили нас багато, і це було всаджені в наші серця з самого початку. Let's open up to Proverbs 22:6. Давайте відкриємо до приповістей 22:6. Start children off on the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Everything that touched us in Sunday school, we take with us everywhere we go. Все, що доторкнулося до нас в недільній школі, ми беремо з собою всюди, куди ми йдемо. Even the tough stuff that came through. Навіть тяжкі речі, які ми пройшли. I want to tell you guys one class that I remember. Я хочу вам розповісти про один урок, який я пам'ятаю. We were in class Виноградна Галузка. Ми були в класі, яка називалася Виноградна Галузка. And Тетя Маріка was teaching us about молитву. І Тетя Маріка was teaching us about prayer. And we went through the lesson, we took the test, Ми пройшли через урок, ми взяли тест, and we finished with prayer. і ми вже закінчили з молитвою. And it was like we were praying and we were just fooling around, and it's like we never even learned about молитва. І ми це на цій останній молитві ми молилися, але ми дурачилися, і ніби ми ніколи таки не вивчили про молитву. And Teta Marika saw this and she, told us. Тетя Маріка побачила, і вона сказала нам. After that, we realized that prayer is not a thing that you take lightly. А після того ми зрозуміли, що молитва – це не щось, що ти береш просто так. Like Julia said, we're talking with the one big God. Як Юля сказала, ми говоримо з одним великим Богом.
And we should see this and we should recognize it. Ми маємо це бачити і визначати це. And then from that day forward, I've never looked at prayer the same. І від того часу я більше ніколи не бачу молитву так само. Sorry. Вибачте. And like, this is things that, guys, these things that you teach us, we take with us. Ці речі, які ви нас вчите, ми беремо з собою. We remember these things, just like how the verse says, start children off the way they should go. Ми пам'ятаємо все, так як цей вірш говорить, вчи юнака в його дитинстві. And they will never forget it, even when they're old. І ми ніколи не забудемо, навіть коли ми старші. When I was making this property, I was looking through my old notebook. І коли я робив цю проповідь, я дивився через свій старий зошит. And even though it was hard to read, I got to read some of the things that I wrote. in І there. це було дуже важко читати, але я знайшов деякі речі. Well, this time, Teacher Oksana was teaching us. І цей раз тітя Оксана нас вчила. And she taught us about how the heart and the mouth are connected. І вона навчила нас, як наші уста і наше серце, вони з'єднані. I wrote in Proverbs 13:2 in my own words in here. Я написав приповісті 13:2 у своїх словах, What our hearts are filled with, our mouths are too. що наші серця наповнені, з чим наші серця наповнені, тим будуть наші уста. What we speak is very important to us. Що ми говоримо, це дуже важливо для нас. Over here, I wrote, the heart and the lips are connected. І там я написав, моє серце і губи, вони з'єднані. And I drew a heart and a mouth wrapped together with a rope. І я намалював серце і губи, і що вони з'єднані разом шнурком. And then at the end of this, I wrote, put your lips to good use and spread the good news. І потім я написав, зробіть щось добре своїм ротом і розказуйте добру новину. Amen. And all these verses that we learned, Vita also taught us too, all these verses. І всі вірші, що ми вивчили, які нас Віта теж вчила. One was Titus 3:5. Один був з Титуса 3:5. I wrote, He saved us not because of the righteous things that we do, but because of His mercy. Я написав, він спас нас не через те, що ми дуже добре робимо, а через те, що у нього є милосердя. Even today we remember His great sacrifice. І сьогодні ми пам'ятаємо його велику жертву. God is the same righteous God yesterday, today, and forever. Це той самий вірний Бог вчора, сьогодні і навіки. I see this and I just like, it's so, like by myself I wouldn't be able to say this at such a young age. Я дивлюсь назад на це, і я бачу, що сам по собі я би сам це не міг сказати в такому молодому віці. My teachers, they helped me, they guided me, and this is what came out. Мої вчителі, вони пояснили, вони розказали, і це що сталося. Слава Богу. So, and this year we learned a lot of things too. І цього року ми також вивчили багато речей. We learned about how to be a disciple, all the steps to discipleship. Ми вивчили, як бути апостолом і всі кроки до того моменту. Being born again, step 1. Number 2, know the will of God. Number 3, gain some training. Number 4, count the costs. Number 5, make a lifestyle. Number 6, count the reward and give all the glory to God. Перший крок – бути народженими знову. Другий крок – знати волю Божу. Третій – набрати якогось навчання. Потім четверте – порахувати затрати. П'яте – зробити це своїм життям. І шосте – порахувати усі нагороди. We learned about Elijah, we learned about Paul. Ми вивчили про Іллю, ми вивчили про Павла. I wish I had the time to tell you all about the different lessons that
we've learned in Sunday school. Я би хотів, щоб в мене було стільки часу, щоб розказати всі чудові уроки, які я вивчив в недільній школі. But there's not. Але в нас немає цього часу. Може на другий проповідь. We also took a test to see what ministries we're capable for and what we're fit for. Ми також взяли тест, і щоб перевірити, в яких ми можемо служіннях бути. And you see today that Arthur is being a preacher, Julia is testifying, and Solomia and Julie are translating already. І ви бачите, що сьогодні Артур проповідує, Юля розказує своє свідчення, і Соломія з Юлією перекладають. You've set us off on this route to loving God and doing the will of God. Саме ви поставили нас на цю дорогу, щоб ми навчались про Бога і любили Бога. And I thank you so much for that. І я дякую вам дуже сильно. This one last class I want to share about. І це останній клас, який я хочу вам розказати. Oksana was the teacher. Оксана, вона була нашим вчителем. And first we came in and we praised God. Ми зайшли і ми прославили Бога. We sang a song. Ми заспівали пісню. And then Oksana, she sat down next to us. І Оксана сіла біля нас. She was with us. She was a part of us. Вона була з нами, вона була частиною нас. And she just asked us, "What are you struggling with? What do you want to know about? What do you question?" І вона запиталася нас, що вас турбує, з чим ви маєте проблеми. And with Sunday school, everything requires asking for help. І в недільній школі все, ти маєш завжди спитатись допомоги. All the homeworks that we do, Усі домашні all роботи, the verses які ми that we робимо, learn, усі вірші, які ми вчимо, everything, it's teaching us to ask help. усе нас навчає питатись допомоги. Like Matthew 7:7 says. Як Матвія 7:7 каже. Ask and it will be given to you. Seek and you will find it. Knock at the door and it will be open to you. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. I'm so glad there is this program of Sunday school. We've taught us to ask, to learn more and to just keep on learning. Я дякую, що наша програма недільної школи працює так, що ви вчите нас питатися і вчитися і шукати різні знання. All these crafts that we do, Всі ці різні саморобки, які ми all робили, these homeworks that we do, всі домашні роботи, які ми It робили, helps. це допомагає. we learn more and more every time. Ми навчаємось більше і більше кожен раз. And not many people have that. І небагато людей мають це. We are so blessed. Ми дуже благословені. I'm so glad for this program that our church has. Я дуже радий за цю програму, яка наша церква має. And the best part of it all, we don't learn everything in Sunday school. І найкраща частина, ми не вчимо все в недільній школі. We just brush it, brush the top of it. Ми тільки зачіпаємо верхушку. After Sunday school, we get this drive to learn more and just to keep seeking. Після недільної школи ми маємо це велике бажання шукати більше і вчитися більше. I'm so glad that the teachers put that on our hearts. Я дякую, що вчителі поставили це на наші серця. If you're a teacher and you're feeling down and you don't think none of the kids are learning or listening, Якщо ви вчителі, ви думаєте, що ніхто з дітей нічого не вивчає, і ви сумні. like maybe Teacher Marika felt like that after the молитва lesson. Може, Маріка так почувалася після того уроку про молитву. But we do learn. We take a lot from this. Але ми навчаємося і ми багато від вас беремо. I'm so thankful for Sunday school. Я дякую за недільну школу. I'm so glad that we can all grow with God. Я Just live дякую, our що lives. ми можемо виростати з Богом і жити наше життя з Ним. I'm so, wow, Bog. I'm so glad how well the Vinahrada Nahaluska verse and our verse this year fit together so well. Мені подобається, як той вірш з виноградної галузки класу, він дуже підходить до вірша, який ми маємо цього року. As Christina already said, Як Христина сказала,
I should know it on by memory, right? Я маю це вже знати на пам'ять. Ні? 1 John 5:4. 1 Івана 5:4. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world, our faith. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оця перемога, що світ перемогла, віра наша. In John 15:5, if when you were you were the vine and we are the branches. І якщо ми перевернемо назад до Івана 15:5, то у виноградній I am the галузі vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruits. я виноградина, ви галузя. Хто мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. For without me nothing is possible. Бо без мене нічого чинити не можете ви. So through Sunday school, through this great experience that we had, all the camps, all the VBSs, all the classes, Через недільну школу, через усі табори, які ми мали, через усі біблійні школи, you set us on this path to trust in God ви поставили нас на цю дорогу, and to overcome щоб вірити Богу і перемагати. whatever life has ahead of us. Будь-що, що життя має перед нами. Thank you for listening. Дякую за увагу. Amen. Амінь. When I was a kid, I was sure I could run across the ocean. Now I was gonna be an astronaut. When it was you and it was me, I had everything I needed. And faith could even move a mountaintop. And then I grew up, and then I got older, and my life got tough, and we grew apart. Oh, I wanna go back. Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me, for the Bible tells me so. I wanna go back to this little light, gonna let it shine, gonna let it shine. I wanna go back. When I was a kid, I didn't care to keep up with the Joneses. I was just happy that they lived next door. It was you, it was me. I had everything I needed. Your hands were big enough to hold the world. And then I grew up, and then I got older. Then my life got tough, and we grew apart. I wanna go back. Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me, for the Bible tells me so. I wanna go back to this little light, gonna let it shine, gonna let it shine. I wanna go back, wanna go back, wanna go
Слава Богу, брати і сестри, слава Богу за недільну школу. Сьогодні випускний, закінчення цього навчального року, незважаючи на те, що школа дуже мало вділяє часу для наших дітей, але вона є доброю допомогою для батьків. Уявіть собі, що рік має 52 неділі, 3 місяці канікул. Це вже відняти 12, буде 40. Тепер кожен місяць ми маємо спомин смерті, немає недільної школи. Відняти знову 12 днів, буде 28. 28 днів на рік. І не тільки 28 днів, 28 годин. Ну, ще плюс там ББС, трошки може більше. Всього-навсього приблизно 30 годин на рік, а рік має 8760 годин. 30 годин на рік школа приділяє тільки вашим дітям. А це все відповідальність для батьків. Але незважаючи на таку малу кількість годин, бачите, які свідчення є, що тут школа дуже допомагає. Слава Богу! Ми будемо мати зараз вручення сертифікатів. Я буду читати, і сестри будуть вручати. Так, ми хочемо офіційно їм дати сертифікат і помолитися. І також ми маємо їм подарунок. Кожен із наших випускників буде мати таку футболку. Тут ім'я їхнього класу Overcome, вони переможці. І взаді є їхній вірш, який ви чули, Христинка нам казала. І тут цікаво на рукаві написано Straight out of Sunday School. Що прямо з недільної школи. Це буде, вони носіть це в школу, носіть скрізь, де ви є, щоб це було свідчення для ваших друзів і для всіх, хто бачить вас. Свідчення, що ви є переможці в Ісусі Христі. Амінь. Перший сертифікат ми хочемо дати для Соломії Дмитренко. Другий сертифікат для Крістіни Габ'як. Третій Антоні Гера. Четвертий Джулія Готра. П'ятий Роман Касянчук. Шостий Артур Острик. І сьомий Дейвід Савчук. Ми хочемо церквою за них помолитися, благословити їх. Вони підуть вже в молодь, я думаю. Ви чули, що вони хочуть співати, в хор йти молодіжний і так далі. І ми не тільки хочемо помолитися за них, ми хочемо помолитися за вчителів, які їх вчили. Ми хочемо помолитися за всю недільну школу. І я прошу всіх дітей і вчителів вийти сюди наперед, для того, щоб церква помолилася, а Бог щоб благословив. Молимося, брати і сестри. Дякуємо за мій Отець, за Твого Сина Ісуса Христа. Дякую за Твою церкву. Слава. Дякую за недільну школу. Дякую за дітей. Дякую за випускників, які може прийшли в програму. Ми дякуємо за свідчення. Слава тобі. Слава тобі, Отець Небесний, за твою велику і безмірну любов, яку ти проявив до нас і до наших дітей, Господь. Слава тобі, що ти спас нас ціною крові і спас дітей наших. І нема більшої радості, Господи, як мати
це в своєму серці свідчення, що ти є великий Бог, ти є наш батько і наш Спаситель. Слава тобі, Господи! Дякуємо за цей рік, який пройшов вже навчальний. Господи, що ти благословив наших дітей в недільній школі, що ти благословив вчителів їх навчати, що твоя милість і охорона була завжди над ними, Господь, і вони могли почерпнути від тої криниці живої води Слово Твоє, благодать Духа Святого, Господи, для того, щоб зростати в Твоїй благодаті, зближуватись з Тобою, бути кращими, добрішими, послушнішими для своїх батьків, Господи, щоб вони були справжніми християнами. Дякуємо за вчителів, Господи, які їх терпляче, з любов'ю вчили Твоєї науки, Твого Слова, Господи, на протязі цього часу. Благослови їх, благослови сестру Оленку, благослови вчителів, благослови помічників, Господи, благослови і всіх учнів, Господи, всіх дітей наших, щоб вони могли більше пізнавати Тебе. І на той час, Господи, коли будуть канікули, щоб Ти благословив їх вдома, Господи, щоб вони не втратили цього запалу, що вони отримали в недільній школі. Особливо просимо за тих, які сьогодні є випускниками, благослови їх далі, Господи, щоб вони знайшли своє місце в церкві і могли, Господи, розвивати свої таланти для Твоєї слави, для будови церкви, Господи. Вживай їх для Твоєї слави, Господи, в Твоїх руках хай вони будуть, і ми їх передаємо в Твої руки. І це ми просимо по ім'я Ісуса. А вся слава, вся заслуга – це Тобі, Господь дорогий, і ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш, вдохновляєш, бережеш їх в Твоїй руці і далі бережи. А вся слава Тобі, хай буде і честь, Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь. Все, хай Бог благословить. Буде співати номер 340 «Глибше всіх морів та океанів». Перший і другий куплет. Глибше всіх морів та океанів, вічна недосяжна і свята, вище від усіх світів небесних, благодатна любов Христа. Він омив гріхи мої, дав мої слави він мені, дав Святого Духа завіщав, своїм биттям мене назвав. Щастя я знайшов в Христі Ісусі, я спасен від смерті і суда. Моїм серцем гріх не володіє, і оселя Господа Христа. Він омив гріхи мої, дав мої слави він мені, дав Святого Духа завіщав, своїм биттям мене назвав. Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри, а цей гарний час, який ми маємо. І будучи на такому зібранні, ми бачимо, що церква – це є як сім'я, правда? Де є різні вікові категорії, де є всі
які готові приймати, неважливо в якому віці, якій сфері життя ми проживаємо, або який соціальний стан ми маємо. Церква, де є любов, де є взаєморозуміння і де є всі потрібні, і Господь благословляє кожного. Слава Господу за цей гарний, приємний час. Я хотів би на закінчення нашого зібрання ділитися Словом Божим, яке записано в об'явленні Івана Богослова. Я буду читати з 3 розділу і буду читати з 1 по 6 вірш. Якось так чомусь останнім часом Господь звертає мою увагу на дані уривки із Слова Божого. Я молився, нуждався, що потрібно зачитати для церкви. І чомусь воно лежить на моєму серці поділитися звернення до однієї із церков. Це є Сардійська церква. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отже, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш в Сардах кількох імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава Богу! Таке насторожуюче слово, правда, на початку, а в кінці благословенне слово, яке говорить про обітницю для людей, які не опоганили своїх одеж. Отже, церква в Сардах – це одна із церков, до якої було звернення, послання Івана, коли Господь дав післання до 7 церков. І серед 7 цих церков була церква, яка знаходилась у місті Сарди. Це місто ніде більше не згадується у Біблії. Я не знайшов, якщо ви, можливо, знайдете, то ви підійдіть мені, підскажіть. Ніде не написано, як цю церкву було засновано, хто там проповідував, скільки там було людей. Немає такої інформації, яку ми можемо взяти, з якої ми можемо щось навчитися. Але чомусь Господь, коли посилав своє післання, коли Івану дав повеління звернутися до цих 7 церков, однією із церков була ця церква, яка знаходилася в місті Сарди, і це було в Малій Азії, і на даний момент цього міста немає, воно є повністю зруйноване. І я вірю в те, що не випадково це звернення, не випадково цей лист, він залишився в Біблії. І ми віримо, що те, що є в Біблії, воно було не є тільки для тої церкви. І ми можемо це не тільки читати як історію, яка була десь у цій церкві, якою вона була. І, можливо, в деякій мірі ми можемо читати, навіть засуджувати, там такі люди жили. Зовсім ні. Ми знаємо, що ціль написання Біблії, вона звучить так само і для нас. Коли у нас був час, коли ці уривки, ці слова, вони звучали для людей, які жили в цій церкві. Але сьогодні це слово, воно звучить для кожного із нас. Воно направлено для кожного із нас. І на основі цього слова ми можемо себе перевіряти, в якому становищі ми знаходимося, які переживання ми маємо, які наші відносини з Господом. Це слово, воно звучить для нас. І Іван, пишучи післання до цієї церкви, і Господь, він так само звертається до нас. І перше всього, коли Господь давав повеління Івану, коли він казав, як це потрібно записати, я звернув увагу, що Господь в першу чергу хотів звернути увагу цих людей на те, хто є автором цих слів. Господь каже: а до ангела церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зір.
Господь, звертаючись до цієї церкви, Він хотів, щоб вони звернули увагу, що ці слова, які звучать до них, вони не є сказані якоюсь людиною, вони не є передані апостолом Іваном персонально, а ці слова, вони подані від самого Господа. Знаєте, тому що дуже часто, коли залежить те, як ми сприймаємо, від кого звучать слова, від кого вони приходять. Я замітив так у своєму житті, що дуже часто, коли ми чуємо багато так проповідей, які звучать на наших зібраннях серед кафедри, і дуже часто ми не звертаємо увагу, від кого ці проповіді звучать. І ми починаємо дивитися по-людськи, і дуже часто ми дивимося не на те, що хоче сказати Господь, не на те, що Господь посилає для церкви, а ми починаємо дивитися на того, хто проповідує, і ми починаємо оцінювати, і в кінцевому результаті ми кажемо, оце можливо його думка, оце можливо персонально його проповідь, але Господь, звертаючи свою увагу, пишучи своє післання і говорячи Іванові, що він направив своє післання до цієї церкви, він каже, від кого це є післання, хто є автором цього післання, хто говорить до них. І коли ми розуміємо, хто є автором цього післання, ми починаємо розуміти важливість цієї інформації, яка передається. Я вірю в те, дорогі друзі, брати і сестри, що коли ми приходимо на зібрання, і ми перестаємо дивитися на того, хто проповідує, а стараємося почути те, що проповідується, і те, що Господь сьогодні приготовляє для кожного із нас, то ми можемо побачити дійсно, що хоче Господь говорити. Я вірю, що Господь говорить на кожному зібранні. Згідні ви зі мною чи ні? Амінь. Наш Бог, Він не змінився. Він вчора, сьогодні, і Він є навіки той самий. І Він використовує будь-кого. Він використовує пісні, Він використовує, можливо, молодих проповідників, Він використовує дітей. І навіть читаючи Біблію, ми можемо побачити, що Господь може проговорити навіть через уста тварин, правда? Так написано є в Біблії, але як важно, прийшовши на зібрання, настроїти свій слух на те, що хоче сказати мені Господь сьогодні, на те, що Господь бачить у моєму житті, що Він бачить, що, можливо, в моєму житті є неправильно, і що Він хоче сказати для мене. Не дивлячись на проповідника, не дивлячись, як виконується проповідь, як звучить пісня, чи професійно, чи просто, не дивлячись на це, а почути, що Господь хоче сьогодні говорити. І Господь, передаючи це слово, вертаючись до цієї церкви, Він каже, я знаю твої діла. Я знаю твої діла. Це відоме місце, правда, це відомі слова. Я думаю, що, напевно, ні в кого із нас нема сумніву, що Господь знає діла цієї церкви, і Господь знає діла наші. Так чи ні? Амінь. Господь знає наші діла, Господь знає наше життя, Господь знає нас тоді, коли нас ніхто не знає, Господь знає те, з чим ми переживаємо, або те, з чим ми зустрічаємось, або те, як ми поступаємо, навіть тоді, коли ніхто нас не бачить, коли ніхто нас не розуміє, коли ніхто не є близько з нами. Господь каже, я знаю твої діла. І ось Слово Боже навчає нас, що Господь не тільки знає наші діла, не тільки наші прояви зовнішні. Слово Боже каже, що Господь і бачить нашу внутрішність. Господь бачить те, що відбувається в нашому внутрішньому чоловікові. І Слово Боже говорить неодноразово, Господь жалівся на свій народ, і Він каже, що мій народ, він наближається до мене тільки устами, а серце моє, їхнє є далеким від мене. Дивлячись на них, можливо, можна було сказати, як гарно вони наближаються до Господа, можливо, вони гарно співали, можливо, гарно проповідували, але Господь каже, я бачу, що вони наближаються до мене тільки своїми устами, а серце їхнє є далеким від мене. Господь бачить не тільки наше зовнішнє, не тільки наші діла, Господь бачить внутрішність. І одного разу я читав, як настанову давав Давид для свого сина Соломона, і дуже цікаві слова написано, я хотів би зачитати, це написано в 1 Хронік, 28 розділ, 9 вірша, написано такі слова. А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога Отця Твого і служи Йому всім серцем та всією душею. І далі зверніть увагу, будь ласка, на ці слова. Бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок.
Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Інший переклад, він каже, що Господь знає ворушіння думок. Навіть ще, можливо, думка не повністю сформована, вона тільки направляється в нашому розумі. Але це вже все є відоме для Господа. І, можливо, ми можемо знати розумом, але я хотів би, щоб ми це осягнули своїм серцем. Господь знає все в нашому житті. Від Нього сховатися неможливо. Ми можемо заховатися від людини, Він можемо заховатися від тата, від мами, Він можемо заховатися від свого чоловіка чи своєї дружини. Ми можемо заховатися від будь-кого з людей, але від Господа ми заховатися не можемо. Господь каже, я знаю твої діла. Слава Господу! Тому що ми віримо не в просто людину, ми віримо не в просто якусь особу таку неозначену. Ми віримо в Господа Всемогутнього, в Бога, який вивідує серце людини, який знає рух думок людини. І коли Господь перевіряв життя цієї церкви, написано, що Він помітив у цій церкві 3 категорії людей, 3 духовних стани людей. Перший, на який я хотів би сьогодні більше, можливо, звернути уваги, який я ще вернуся, ми більше зупинимося на ньому, найважчий, найстрашніший, найнебезпечніший, звертаючись до людей, які знаходилися в церкві. Це не були люди, які знаходилися в світі, це не були люди, які були в церкві і залишили церкву. Це люди, які далі продовжували залишатися в церкві. І Господь каже, я знаю твої діла, і я знаю, що ти носиш ім'я, що ти є живий, але ти є мертвий. Перша група людей, які знаходилися у цій церкві. Я знаю твої діла, і ти носиш ім'я, що ти живий, але ти є мертвий. Друга група людей, написано, Господь каже, щоб ти почав навертати або застерігати тих, які вже стоять на дорозі до смерті. Тобто були ще люди, які ще трошечки живріло життя духовне, які ще трошечки щось шукали Господа, але написано, що вони вже стали на дорогу смерті. І тут написано, що мають померти. Вони вже стоять на цій дорозі. І Господь застерігає, навертай таких людей. І третя категорія, духовна категорія людей, я вірю, що, напевно, кожен із нас, ми хочемо бути в цій категорії, правда? Кожен віруючий має бути в цій категорії. Можливо, ми думаємо, що ми вже є в цій категорії. Якщо ми є, і ми думаємо, це дуже добре. І написано, що я маю, та маєш у сардах, це 4-й вірш, декілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Дорогі брати і сестри, в ім'я Ісуса Христа я дуже велике бажання маю, щоб кожен, хто є в домі молитви, щоб кожен, хто є в нашій церкві, щоб ми були в числі таких людей, щоб ми не опоганили свої одежі і щоб ми були гідними. І далі стоїть обітниця, переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. Імення його я визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Слава Господу! Це є наша ціль, це повинно бути наше стремління, це повинно бути наше життя, щоб наша одежа, вона не була заплямована, щоб ми могли бути переможцем над всяким гріхом, над всякою нечистотою, над всякими ворожими задумами. Але на превеликий жаль, дорогі друзі, брати і сестри, написано, що то не була більша частина церкви. Превеликий жаль, ці люди, ставши живими, які були духовно живими, які мали єднання з Богом, які переживали Бога в своєму житті, і щось сталося в їхньому житті, щоб вони стали духовно мертвими. І це момент падіння, тому що може статися момент відходу, момент відпадіння від Господа. І навіть сам апостол Павло, ми знаємо, так? Він неодноразово каже, я переживаю, що проповідуючи вам самому не зостатися негідним. Він переживав за своє життя. І такий стан має бути в кожного християнина. Переживати за свій духовний стан, в якому я знаходжуся стані. Чи я близько є з Господом? Що означає мертва людина? Як можна перевірити себе? Це людина, яка взагалі втратила
бажання по Богові. Це людина, яка взагалі не має стремління по Богу, яку Бог перестав цікавити. Вона зацікавлена, можливо, в Божому, вона зацікавлена в Божих благословіннях, в Божій охороні, вона зацікавлена, можливо, в Божому здоров'ю від Господа або в ще щось. Але Бог персонально перестав її цікавити. Вона, можливо, приходить по обичаю на зібрання, можливо, займається якимись такими зовнішніми речами, але внутрішнього влічення або внутрішнього близості з Господом це втрачено, це немає, це померло. Можливо, це колись було. Можливо, колись ти біг на зібрання. Можливо, колись ти шукав Господа. Можливо, колись ти схилявся вночі і молився, або схилявся і шукав Господа. Але цього немає. Це є признак духовної мертвості. Слово Боже каже, вони стали духовно мертвими. І залишилося тільки ім'я, залишилися тільки зовнішні прояви, залишилися тільки якісь зовнішні дії. Що ж поводує причиною такого стану? Що приводить до такого стану? Що приводить до духовної мертвості? І ми читали перший вірш у Посланні Єфесян, 2 розділ, 1 вірш написано: «І вас, що були мертві по причині через ваші провини і гріхи». До духовної мертвості приводить провини і гріхи. Знаєте, ми зараз живемо в такому суспільстві, коли гріх, про який навіть конкретно написано в Біблії, він починається прийматися в церквах. Коли гріхи, не звертається увага на гріхи, коли люди дають можливість для себе легковажно відноситися до гріха і дуже приймати участь у грісі. А що ж тут такого? Це всі роблять, так всі поступають. Дивися, цей робить, цей робить так. Слово Боже каже, причиною духовної мертвоти є гріх. Гріх – це така річ, з якою не можна гратися. Це є така річ, яку неможливо, ми не маємо права допускати. Тому що Слово Боже, воно каже і навчає нас, що гріх, він знайде нас. Можливо, ти думаєш, що це коли якось так пройде. Можливо, я трошки підросту, я вже це робити не буду. Можливо, настане час, що я це вже більше робити. От зараз я хочу трошки попробувати. Оце мене вліче, оце мені цікаво. Слово Боже навчає, що гріх знайде тебе. Гріх зруйнує життя людини. Гріх має велику силу, коли ми допускаємо в його життя. І своїми силами ми не зможемо звільнитися від гріха. Ми не зможемо отримати очищення, тільки кров Ісуса Христа. Вона має силу звільнити нас від гріха і від залежності від гріха. І Слово Господнє навчає, по причині, через ваші провини і ви гріхи, ми були мертві. І це приводить до духовної мертвості. Не можна легковажити з гріхом. Не можна допускати гріх у своє життя. Він зруйнує нас. Він зробить, що ми будемо духовно мертві. Ви пам'ятаєте, минулий раз я проповідував так само з цієї самої книги, з цього самого розділу. Ви пам'ятаєте, до якої церкви було звернення? Хто мені підскаже? Лаодикійської церкви. І що там було написано? Так, і написано про духовну теплоту. Так? Там так само було написано. Це ще одна річ, яка приводить до духовної мертвості, коли ми не дбаємо про свій духовний стан, коли ми не дбаємо про те, щоб підживляти свого духовного чоловіка, коли ми не дбаємо про те, щоб читати Слово Боже, коли ми не дбаємо про те, щоб прийти на зібрання. Ось в неділю прийшов, а можливо вже дехто приходить раз в місяць на спомин, або навіть і на спомини приходять, і ми не дбаємо. Ми не дбаємо про те, що потрібно прийти помолитися. Ми не дбаємо, що треба схилитися перед Господом. Такі теплота, такий духовний стан, він обов'язково приведе до падіння. Він обов'язково приведе до духовної мертвоти. Тому що наше тіло в такий момент воно починає возростати і воно переборює наш духовний стан. І апостол Іван, він пише, звертаючись, передаючи слова Господа, і він каже, що це є дуже такий небезпечний і страшний стан, коли віруючі люди, вони стають на рівні невіруючих людей. І, звичайно, коли ми допускаємося до такого стану, участь така сама, як і невіруючих людей. І
Є благословіння в тому, що Господь ніколи не залишає людину в безвихідній ситуації, правда? Господь ніколи не залишає людину, щоб не дати їй вихід. І Господь навчає, як же ж вийти з такого становища. Як же вийти, якщо я перевірив, що я знаходжуся не в правильному положенні перед Господом. Як же мені вийти, коли я бачу, що мій духовний стан є далеким, що я далеко вже не такий, як я тоді був, коли я покаявся, коли я був з Господом, коли я прийшов до Господа. І перший крок, який радить Господь, Він каже, не залишайся в цьому стані, в якому ти зараз є. Не легковаж, не чекай, що до слідуючого зібрання, не чекай до слідуючої можливості, не чекай, що настане ліпший час, і ти зможеш поправити це своє життя. Написано, Господь каже, а коли ти невчуйний, або коли ти не прислухаєшся до цих слів, які я тобі говорю, це третій вірш, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Господь застерігає цих людей і каже, задумайтеся, зупиніться і не відволікайте на довший час. Не залишайтеся в цьому стані, а шукайте Господа, того, що я прийду як злодій. Не тоді, коли ти будеш очікувати, не тоді, коли, можливо, буде прекрасний момент у твоєму житті, що ти зможеш покаятися і стати вже в належному стані перед Господом. Господь може прийти в той момент, коли ми не очікуємо цього. Коли ми не очікуємо, написано у Слові Божому, що як подібно з часів Ноя, коли їли, коли одружувалися, коли все було, здається, нормально, прийшло несподівано потоп на землю. І Господь каже, подібно так, як злодій вночі, я прийду, не легковаж. Далі написано, слідуючий крок, Господь каже, покайся, згадайте своє життя, згадай те, що ти був навчений, згадай те, що ти чув, те, що ти переживав, і покайся у своєму житті, покайся і навернися, незалежно, який, можливо, в тебе є християнський досвід життя, незалежно, як ти вже довго є віруючий, це говориться до віруючих людей, це не щось нове, це було написано. Господь каже, покайся, покайся. Пробудися, почуй мої слова і навернись. Таке було звернення до цієї церкви в Сардах. І я хотів би, дорогі друзі, щоб кожен із нас, ми себе перевірили, в якому стані я сьогодні знаходжуся. 3 духовних стани я перечислив. Люди, які мали тільки ім'я і були духовно мертвими. Люди, які, друга категорія, люди, які стали вже на ту дорогу, яка веде до смерті. Ще трошки живріє життя, але вже на дорозі. І треті, благословенні люди, які слідують за Господом, які не осквернили своїх одеж, які переможці, які перемагають гріх, які перемагають всяке зло. І написано, Господь дає обітницю. Переможець наслідує все. Хай Господь допоможе нам, щоб ми були в числі переможців. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте помолимось.
Господь. Ми стоїмо перед Твоїм лицем, Господи, Боже мій, і ми щиро дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою любов, за те, що Ти є любящий, добрий, милуючий Господь, і Ти навчаєш нас, Ти говориш до нас, Ти любиш нас, Господи Боже, і свою любов Ти хочеш виливати в наше життя, і хочеш, Господи, проявляти в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Боже мій, що ми маємо, Господи, великий привілей бути в числі спасених людей. Ми маємо, Господи, великий привілей бути в числі церкви. Господи, бути, Господи, переживати Твою благодать, переживати Твою присутність. Господи, жити з Тобою, Боже мій, ходити під Твоїм покровом, Господь, насолоджуватися єднанням в Дусі Святому. Господи, я дякую Тобі за все те, що Ти робиш для нас, за Твою благодать, за Твою доброту, за Твою любов, за те, що Ти є наш Бог, Ти є наша надія, Ти є наша твердиня, Ти є наше життя, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, ми приклоняємося перед Тобою. Алілуя, слава Тобі, Господи, Боже наш, за все, що Ти робиш у нашому житті, і за всю Твою доброту і благословіння, Господи. І сьогодні, знаходячись у цьому зібранні, на основі Твого Слова, Отець дорогий, я прошу Тебе, допоможи нам, кожному із нас, перевірити своє життя, Господь, перевірити свій духовний стан, перевірити, Господи Боже, чи ще живріє життя, Господи, чи перевірити, чи ми є близько з Тобою, Господи, чи ми не втратили це бажання по Тобі, чи ми не втратили це стремління по Тобі, Господи, допоможи нам перевірити кожен своє життя. І якщо, Господи, ми знаходимо себе, що ми є не такові, якщо ми знаходимо себе, що ми вже далеко відійшли, можливо, дали місце гріху, можливо, дали місце образі, можливо, дали місце всяким неугодним речам, Господи, і вони руйнують наше життя. І в нас нема бажання молитися, в нас нема бажання читати Біблію, в нас нема бажання йти у зібрання. Ми стали пасивні, ми стали мертвими, Господи. Я прошу, допоможи нам осознати це і покаятися, Господи, навернутися, Господи Боже мій, щоб ми могли бути, направити своє життя до Твоїх стандартів, щоб ми могли направити своє життя до Тебе, щоб ми могли направити своє серце до Тебе. Господи, щоб ми не тільки носили назву, гарну назву християни, віри євангельської, п'ятидесятники, Господи, щоб нас не було це за основу, Господь, але щоб, Боже мій, Ти, подивлячись на наше життя, Ти бачив, Господи, життя в нас, Господи, духовне життя, Господи, щоб ми могли жити Тобою, Боже, не ходити по обряду, не ходити по звичаю, Боже, не просто не приймати тільки вигляд благочестя, Господи, але щоб ми могли мати Твою силу, щоб ми могли переживати Тебе, жити, як Ти бажаєш, поступати, як Ти хочеш, виконувати Твою волю в нашому житті. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, благослови Твою церкву, благослови кожного, хто є сьогодні в домі молитви, Боже, нехай Твоя перемога буде в житті кожного, починаючи від найменших, від дітей, закінчуючи найстаршими, Господи, людьми нашої церкви. Господи, хай кожен із нас, Господи, буде в числі переможців в ім'я Ісуса. Господи, нехай в нашому житті диявол буде посміяний, нехай в житті наших сімей диявол буде посміяний в ім'я Ісуса. Допоможи, Господи Боже, щоб ми могли перемагати всякі бажання гріховні, щоб ми могли перемагати всякі спокуси, всякі ворожі задуми, щоб ми могли проводити своє життя в чистоті і святості перед Тобою, Господи, і нічого, навіть найменшого, щоб воно не могло місця знайти в нашому житті. Ми просимо це в ім'я Ісуса. Благослови кожного із нас і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава. Повіки. Амінь. Сідайте, браття, сестри. Я запрошую сюди Христинку. Полюб, будь ласка, вийде, дай інформацію про свою місіонерську поїздку і там ті потреби, які є, будь ласка.
Слава Богу. Я вже через 2,5 тижні виїжджаю знову в Індію. І я просто хотіла, щоб за мене церква помолилася. І я хочу розказати, що ми будемо там вже робити, який план на цю поїздку. Коли ми приїдемо, наше саме перше, що ми хочемо зробити, це поставити тих дівчат, що я з ними працюю в Індії, їх поставити в школи. Тому що вони продані були в рабство, коли вони були маленькі, вони не мали шансу бути в школі, то наше саме перше це їх всіх записати в школу. І не таку просту школу, а їм щоб спочатку їх вчити писати і читати. Тому що вони вже є тінейджерс, а вони ще цього не знають. То це саме перше, що ми будемо робити, це їх записувати в школу. Потім хочемо починати з ними програми, вчити їх, вчити класи, як шити, класи, як на комп'ютері працювати, щоб вони навчилися це, і тоді вони зможуть роботи отримати і навіть самі на себе заробляти, тому що вони нічого не знають, як робити. Так само то ми хочемо купити їм sewing machines, це швейні машинки, треба буде комп'ютери їм купити, щоб їх починати вчити. І тоді так само нам треба, коли я буду там, все їм купити, тому що вони вже живуть у домі тому, що ми рентували, і в них нічого немає, в них немає матрасів, вони просто на підлозі сплять, і то все треба покупити, з маленького до самого більшого, матраси, їм одежу треба купити, все, що треба на кухні, і навіть запасти їх їдою, щоб вони мали що їсти. І так само, що ми хочемо, це коли я буду там, ми може таке, якщо все Бог поможе, ми зможемо вже це взяти землю. Дуже тяжко, я прошу, щоб молилися, тому що дуже тяжко знайти землю. В Індії просто можна купити землю, хоча дорога, але проблема в тому, що люди нечесні. І ми можемо купити дешеву землю, а тоді ті бідні люди, що нам продали землю, можуть на суд подати, і тоді вийти, що від нас землю заберуть. Дуже легко тепер вже це зробити. Такий закон вийшов, що якщо ти за дуже дешеву ціну землю купуєш, то тебе можуть відібрати. Тому що ти, може, когось чірять, тому вони можуть в тебе відібрати. І так тяжко знайти землю, щоб люди були такі, що вони є чесні, і що нас не будуть потім судити. То, будь ласка, моліться за те, щоб ми знайшли таких людей, що зможуть нам продати цю землю, і щоб не було проблем, щоб Боже благословення було над нами. І так само ми будемо більше йти, і може ще більше дівчат візьмемо в цей центр. Коли я буду там, підемо в храми, подивимося, що ми зможемо зробити. У нас місця дуже мало в тому дому, що ми рентуємо. Але коли вже буде наш центр, тоді вже більше зможемо цих дівчат брати. Я не знаю, чи ви бачили, був тут пастор Морріс, тільки він був на 2 дні, то він мусив відлітати назад в Індію, тому що він тільки приїхав забрати свою жінку, що вона тут народила. Так що він теж просить, щоб за них молитися, вони ж зараз летять у Індію, щоб Боже благословення було над ними, і щоб вони все могли зі мною за той час, що ми будемо там, щоб ми все могли зробити. І це, я хочу прочитати просто віршик. Я дуже багато про це думала. Я думаю, завжди молилася, казала, Боже, прийти, поможи. Поможи в цьому прийти, поможи в цю ситуацію, цей проект. А мені Бог відкрив, що то не він прийде, він вже там, а то мені треба просто, він мені дав шанс просто бути частиною цього, він дав нашій церкві шанс бути частиною у цьому проекті. І нам треба розуміти, що так, як пише у Естер 14, розділ 14, вірш 14 пише. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для людей із іншого місця, а ти та твій дім батька твого погине. А хто знає, чи на цей час, як оцей, то захватить царство. Допомога може для цих дівчат звідки сюди прийти. Бог знайде інших людей, Бог знайде іншу церкву, що може допомагати, що може бути жертвувати. Божий план не міняється, якщо ми не слухаємося. Його план так і буде, ті дівчата будуть спасені. Але дуже буде благословення велике для нас
І для нас буде нагорода на небі, якщо ми будемо цю допомогу давати для цих дівчат. Якщо ми будемо участь в цьому приймати, то я дуже дякую, що ви до цього часу мені допомагали, що до цього часу ви молитеся, що ви мене питаєте, як можна допомогти. Це все велике благословіння. І пам'ятайте, що це не просто, що ми придумали, що ми йдемо, я поїхала в Індію, придумала, що щось там треба робити. Це повеління Бога, бо Він сказав, що йому все, він навіть в Біблії пише, що мені вся влада дана, але я вам кажу таке робити. Іти і проповідувати, іти і спасати, і вчити людей. І я знаю, що наша церква є дуже благословенна, що ваші серця є дуже відкриті. Я за це вам дуже дякую і прошу моліться за мене. Я буду відлітати в Індію 19 числа, джун 19, то я прошу, щоб мене підтримали в молитві. Дякую. Дякую, Христинко. Давайте ми зараз помолимося за неї, за Індію, спеціальну молитву цю зробимо. І я думаю, після молитви ми по розположенню серця, хто хоче підтримати цей проект, щоб благословити, щоб Бог благословив там працю спасіння людей у Індії. Молимося. Христинко, ти тут вставай. Чого ти пішла? Ми за тебе молитися будемо. Дорогий наш Отець, ми так і тобі вдячні за твою любов і благодать, яку ти явив до всіх людей, всього світу. Ми дякуємо тобі, що ти працюєш Святим Духом на спасіння кожної нації, народу. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і дякуємо тобі, що ти Бог, який відповідаєш на молитви. Ти бачиш нужди, потреби людей, ти знаєш, Господи, і ситуацію в Індії, ти бачиш тих дівчат, які виросли вже до великого віку, а не вміють ні читати, ні писати, які, Господи, потребують спасіння. І ми дякуємо за Христину, якій ти поклав серце, Господь, щоб йти і працювати з тими людьми. Ми в ім'я Ісуса Христа благословляємо Христину, ми благословляємо всю ту місію, яка буде там, ми благословляємо ту церкву брата Моріса, благословляємо, Господь, також і всю церкву в Індії, і тих людей, які шукають спасіння в ім'я Ісуса Христа. Пішли пробудження, подай Твою потрібну допомогу, благодать, благословіння і благослови церкву, яка служить, яка підтримує фінансами ці проекти, благослови кожного і воздай своєю милістю. Це ми просимо в ім'я Ісуса, Отець і Дух Святий. Амен. Добре, заспіваємо, давайте 2 куплети. Будь ласка, Наталю, послужи піано. І ашерів попробую, будь ласка, підійдіть, і ми зберемо добровільні пожертви. Заспіваємо 2 куплети номер 443. Скоро Спаситель на землю прийде. Скоро Спаситель на землю прийде. Скоро, скоро нам радість пішле. Скоро ми будемо там в небесах. Вічну хвалу дамо за те, що нас спас. Ждемо тебе, ждемо тебе, Боже, о Боже, ждемо тебе, ждемо тебе, ждемо тебе, Боже, о Боже, ждемо тебе. Оця надія бути з Христом є найдорожче у світі цім. Вірить, любити, молитись тиші.
Зараз роблять оголошення. Брат Роман робить за хлопчачу конференцію, будь ласка. Сестра Таня Савчук підготуватися зразу інформацію про... Вітаю, брати і сестри. Я відчуваю таке підняття в церкві нашій. Бог благословляє. Алілуя, Ісус. І ви знаєте, хочеться працювати, хочеться славити Господа. Я хочу закликати всіх батьків, в кого є хлопці особливо. Цю суботу, в слідуючу, 3 числа, ми будемо мати тут таку конференцію, Boys Conference, Teens Conference. Знаєте, я вважаю, що це самий такий важливий вік, то від 12 до 16 років. Хай Бог благословить, моліться за них. Ми будемо мати з 12 години, тому що тут трошки раніше буде ще щось в церкві, то ми не можемо раніше. З 12 години будемо мати конференцію, будемо мати молитву, будемо мати спільність таку, Boys Conference. Після того ми будемо мати там, робити там волейбольний майданчик, те, що там обустроювати для нашої церкви, для них. Хто хоче з батьків прийти допомогти, теж запрошуємо вас. Будемо мати там і барбекю якісь робити, так що хай Бог благословить. Дякую. Дякуємо. Брат Степан Партем теж. О. Вибачте. Це об'ява для жінок. Ви знаєте, Бог благословляє нашу церкву, і в нашій церкві в кінці наступного місяця народиться 3 діток, які прибудуть до нашої церкви. Будемо молитися, щоб Бог благословив. І на другу неділю ми хочемо зробити для них бейбі-шауер. Я запрошую дівчат, жінок. Це Олена Кашицька і Ігор, їм Бог дарує ще одну дитинку. Також наша Віра і Роман Поворозник, їм Бог дарує також дитинку, дівчинку будуть мати. А Олена і Ігор, вони не знають, хто в них буде, то сюрприз. І також Наташа і Володя Рулє, їм теж Бог дарує дитинку, вони також не знають, хто в них буде, теж буде сюрприз. Так що, будь ласка, на другу неділю після вечірнього зібрання ми будемо мати такий бейбі-шауер спільний з жінками, з дівчатами. Благословимо їх, вони кажуть, що вони саме найбільше для них ваше благословіння. Так що чекаємо і, будь ласка, принесіть щось солодке, такі фрукти. Дякую. Слава Богу, брати і сестри. Перш за все, хочу подякувати, що вчора багато прийшло на суботник і також допомогли організувати в павільйоні, все це зробити, допомогти упорядкувати церкву. Завтра ми будемо мати щорічний наш пікнік. І що вимагається в першу чергу від вас? В першу чергу вимагається від вас це явка, ваша присутність. От. І запрошуємо всіх, щоб разом провести цей час в спільності, спілкуванні для слави Божої. Америка святкує День пам'яті, пам'яті героїв, пам'яті тих, хто віддав своє життя во всіх війнах і тому подобне. Я знаю одного героя, який один раз віддав своє життя і освятив назавжди тих, хто освячується. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Слава і ми Господу. будемо в Його присутності проводити цей день. Що я хотів би по поводу завтрашнього дня сказати? Ми будемо тут з 9 години ранку. Хто хоче прийти допомогти, то ми будемо в 9 години ранку. На 10 годину ранку вже буде готовий сніданок, приблизно 1 година обід, і вже там десь під вечір, 5-6 буде ще вечеря. Що від вас вимагається приїхати? Я би хотів попросити вас, як будете їхати сюди на пікнік, то старайтеся скомпактуватися, щоб в одній машині їхало 2-3 чоловіка, щоб поменше машин було на паркінгу. Розумієте? Щоб не їхало від сім'ї 3-4 машини і по одному чоловіку в сім'ї. По можливості, щоб ми зекономити місце для паркінгу. Паркуватися так само. Будемо паркуватися, от як заїжджаєте, ліва сторона, ліва половина паркінгу. Праву лишимо для різного роду активіті. А привезти з собою, як завжди, ви знаєте, там солодке, воду, фрукти, що там візьмете з розрахунком на цілий день.
І ще одне, що я би попросив, коли буде готова Кружки їжа. з собою. Прошу? Кружки вже казав, і люди знають. З собою мають. А ще би просив, коли буде готова їжа на столах, набирайте стільки, скільки ви можете з'їсти. Їжі на всіх хватить, це я вам гарантую. Краще взяти менше, сподобалось, ще набрали. Шануйте цю працю тих людей, хто вкладає цю працю. Далі, церковне приміщення, цей зал, все буде закрите. Тут не буде ніякого активіті. Будь ласка, дивіться за своїми дітьми, щоб сюди ніхто не заходив, ні з їжею, ні з чим. Це не є для пікніка. Пікнік буде весь на вулиці. До речі, вже здано вчора вечором в експлуатацію нові туалети, і ми будемо користуватися тими туалетами, що є там в кінці парку. Да, в підвальному приміщенні, з надвору вхід. Це, я думаю, і так само дивіться за порядком. Якщо десь є, десь щось впало, бачите, десь щось лежить, не лінуйтеся підняти, кинути в відро, щоб був порядок. І в такому благословенному порядку, устрою проведемо завтрашній з Божим благословенням, надіюся, день. Дякую. Дякую, брат Степане. Петро Васильович. Вже кілька людей кілька разів підходили до мене, чи поїдемо в Ізраїль цього року. Тоді, хто хоче, можете записатися десь на жовтень місяць. Але пам'ятайте, що ми не їдемо гроші заробляти, а витрачати. І не просто подивитися, а благословляти Ізраїль. Бо хто благословить Ізраїль, той сам буде що? Благословений. Дивіться, я вже третій раз хочу їхати. Так що тут є сенс. Так що, хто хоче їхати, я можу цього записати, побачимо, чи ми сформуємо групу. Минулого разу чомусь не вдалося. Хай Бог благословить. Дякуємо. Добре, друзі, наступна інформація. На наступну неділю ми будемо мати спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. І ввечері буде молодіжне служіння. У четвер, після розбору Слова Божого, о 8 годині ми будемо мати засідання Церковної Ради. Будь ласка, для членів Церковної Ради ми будемо мати у четвер. Прошу. І на наступну неділю ми будемо мати П'ятидесятницю. Так що будемо молитися, щоб Дух Божий діяв у церкві. Сьогодні ввечері, о 5 годині, ми маємо євангелізаційне зібрання. Я попрошу ашерську службу, перш за все, щоб ви вже у 4:30 могли бути при дверях, молодь і старші ашери, щоб, як би сказати, зустрічати людей, тому що ми запросили, багато дали запрошень, і усних, і таких надрукованих. Сподіваємося, що люди прийдуть, щоб зустріти людей, щоб посадити. Будь ласка, всіх учасників, є зроблена програма, брат Роман має віддруковану, то ті, хто будуть участвувати, там, щоб ви знали, хто за ким, щоб все було відлагоджено. Продовжуємо молитися, щоб Господь працював Святим Духом на спасіння нових людей. Брат Іван, ти маєш ще щось сказати чи ні, Іванцюк? Саме головне, щоб ніякі вишмати не спланували на цей вечір. Ми всі були обов'язково і прийшли сьогодні. Всі почули? Ніяких планів на вечір. Ну, я думаю, в неділю на вечір то ніхто ніколи не повинен нічого планувати, крім церкви. Бо це є неділя, один день в тиждень, який ми віддаємо для Господа, ранкове вечірнє служіння. У нас завжди вони проходять цікаво, навіть і коли немає евангелізації, то є молодіжне. На наступну неділю то ми завжди запрошуємо всіх. І саме головне, не спізнюватися в зібрання. Бо вже деяких є така звичка недобра спізнюватися в церкву. Приходять уже і 10 хвилин по 10, і 15 хвилин по 10. Знаєте, я другий раз починаємо зібрання,
то людей мало, а до кінця зібрання стає багато. Ну, декотрі вже живуть по такому графіку, що тільки в 12-й вони вже встають, виходять, то, по крайній мірі, будьте дисципліновані, ми приходимо для служіння Господу, і яке продовжується після того, як ми виходимо. Добре, друзі, зараз будемо мати молитву, будемо молитися. Є день народження Новак Світлана, Потапчук Люба, Поврозник Андрій, Вергун Люба, Веремій Євгенія, Трохименко Алла, Чаплигіна Ліна і Лозовська Галина. Ті, кого я назвав, будь ласка, підніміться, щоб ми вас побачили, і ми вас поздоровляємо із днем народження і благословляємо з Дому Господнього і будемо молитися за вас. Також є святкування одруження, річниця, ось Владимир і Діана Габ'як і Елекс і Ліля Трачук. То ми вас теж, підніміться, щоб вас побачили. Ми вас теж поздоровляємо з вашою річницею. Хай Бог благословить, щоб ваша сім'я була, сім'ї ваші були міцними, щоб ви служили з радістю Господу і разом із своїми дітьми. Я і мій дім, щоб ми служили Господу. Або сказати, ми служимо Господу. Амінь. Добре, будемо молитися, дорогі друзі. Може, в когось є якась особлива потреба, щоб помолитися, то ми принесемо це все в молитві. Добре. Наш Роман, брат Шеремета, знаходиться зараз на Україні, і він там має зустрічі із представниками влади, і має по програмі там святкування 500-річчя, то ми просто будемо підтримувати, щоб Бог благословив, дай йому духовні сили, ось, щоб він був свідком Ісуса Христа на всякому місці і виконав Його волю. Ще в кого яка є просьба, будь ласка. Добре, встаємо, будемо молитися. Дорогий наш Отець, ми щиро-сердечно дякуємо Тобі за це зібрання. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність. Ми дякуємо за Твою церкву. Ми дякуємо Тобі за всіх служителів церкви, за всі відділи праці. Особливо ми дякуємо Тобі сьогодні за недільну школу, за тих юнаків, дівчат, які закінчили недільну школу. Ми їх благословляємо, що вони і продовжували служити Тобі, коли вони війдуть в молодь, війдуть в працю, в служінню. Господи, як члени церкви, благослови їх во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за це слово, яке ми сьогодні почули. Поможи нам, щоб ми були завжди чистими, святими, щоб ми справді були в Твоїх руках, щоб ми ходили в білих одежах, щоб ми завжди були готові до зустрічі з Тобою. Поможе нам пильнувати, можливо, десь хтось ослаб. Боже, укріпи віру, укріпи сили, дай духовні сили, фізичне здоров'я, щоб нам всім серцем, своїми домами служити Тобі во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за наших місіонерів, які повернулися з Куби. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти охороняєш, благословляєш, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти знаєш ту евангелізацію, яку ми спланували на сьогодні на вечір, Боже, всіх учасників, які будуть участвувати в програмі євангелізаційній. Благослови, дай Твоє помазання Святого Духа, дай свою силу і Твоє благословіння. Ми чекаємо на Твою присутність. Тих людей, які запрошені, побуди їх прийти на це місце, відкрий Святим Духом їхні серця, щоб вони почули Твій голос, щоб вони навернулися до Тебе з покаянням і отримали звільнення, прощення, оздоровлення. І все це ми просимо для слави Твоєї. Благослови предстоящий трудовий тиждень, хорони Боже всіх дорогах, святих, школах, дітей, особливо закінчуються школи, екзамени здають, поможи, дай успіх, благословіння і свою благодать. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Боже, дав різні ділянки праці у нашій церкві, Боже. Благослови також і хлопчачу конференцію, яка планується. Благослови, Боже, також і зустріч церковної ради, планування всі наші до 60-річчя.
заснування церкви. Благослови, Боже, кожен, хто зайнятий різними ділянками праці, благослови всі напрямки праці, хай все буде для слави Твоєї і для будови. Ми молимо спеціально за Романа Шеремету, який зараз на Україні, благослови його, дай йому духовні сили. Йому потрібна Твоя поміч, Твоя благодать, Твоя милість і Твоє благословіння. Ми його благословляємо, і Ти його бережи там, і веди рукою Своєю, Боже, і використай його для слави Твоєї, і щасливо поверни його. Господи, ми також благословляємо ще раз і сестру Христинку, яка має ще візити, і також вона буде їхати на місію, благослови і все устрояй. Ми дякуємо Тобі, що Ти поповнюєш нашу церкву новонародженими дітей. Ти знаєш всіх тих жінок, сестер наших, які мають народжувати дітей. Благослови їх добрим здоров'ям, і що вони народили здорових дітей, що вони були благословенні в сім'ях своїх, і що, Господи, все щасливо вони родили цих дітей. Господи, ми їх благословляємо на це в ім'я Ісуса Христа. І предстояще святкування, яке буде, також і пікнік церковний, Ти благослови. Господи, ми благословляємо всіх тих, у кого день народження. Господи, благослови кожну сім'ю, кожну душу, благослови тих, які святкують річницю свою. Ми їх всіх благословляємо. Дякуємо Тобі за цю країну, в якій ми живемо. Дякуємо за це мирне небо, за благополуччя, за добробут, за достаток, за хліб до хліба. Дякуємо за Твою церкву. Пішли пробудження. Ми чекаємо велике злиття сили Твого Святого Духа. Прийди, Святий Дух, і благослови цю країну великим пробудженням. Дай мудрість президенту Трампу, щоб він розумно поводився, щоб він правильне рішення приймав, щоб прийшло велике пробудження на цю країну. Господи, щоб повернулися знову до біблійних принципів християнської моралі. Благослови всі ешелони влади. Благослови, Боже, церкву Твою, славі Full Gospel Church, а також всю асамблею Божу, благослови Слав'янський дистрикт, Боже, і все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Ці нужди, які є теж записані в цій книзі, ми їх приносимо до Тебе. Ти знаєш ці нужди, потреби народу, святий. Пішли Твою поміч святим, які чекають на відповідь, спасінні, оздоровленні. Ми це просимо в ім'я Ісуса. Вечірнє служіння. Ще раз ми молимо, благослови. При розході будь з нами, а Тобі вся слава Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа, нехай прибуде з нами вічно. Амінь.